4,5 тисячі гривень – стільки за комір не сплачує пані Ірина взимку. Говорить, нещодавно її чоловік втратив додатковий заробіток, тому й хвилюється, чи не залишиться цьогоріч без субсидії. Я говорю, а як же ми на одну пенсію тепер? Це просто невозможно буде зимою оплачувати, а пенсія у нас на двоих 5 тисяч. Тобто нам залишається 500 гривень і все. Кілька років тому пані Валентина подалася на отримання субсидії. Тоді завітала спеціальна комісія, підтвердила, що живе сама. Тож допомогу на опалювальний сезон жінка отримала. Нині хвилюється, чи не відмовить комісія в пільзі цього разу. Кажу, ну у мене то син прописаний, але не проживає вже багато років. Щоб таких хвилювань не виникало, третю сторону, а саме комісії, які розглядали виняткові випадки, ліквідували. Тепер, аби отримати пільгу знову, Валентині достатньо надати соцзахисту довідку, що син із нею не проживає. Перевірити це може соціальний працівник, навідавшись будь-якого часу. Ми ж прекрасно розуміємо, що значна частина людей в нас зареєстрована в одному місці, фактично проживає або працює в іншому місці. Якщо це і зараз підтверджується документально, то ми просто на підставі цих документів можемо вже приймати рішення, знову ж таки, без розгляду на комісійних справах. Також соцслужба тепер вирішуватиме, чи надавати субсидію родині, яка мешкає на понаднормовій площі. Для будинків це більше 230 квадратів, для квартир – від 130. Ліквідація комісій – не єдине нововведення. Вимоги для охочих одержати субсидії посилили. Говорять, що не дай Бог, що купив, у кого депозити. Все, субсидії ні у кого не буде. По новій все переоформлення, сказали. Депозити більше 50 тисяч гривень або покупки на цю ж суму. Зберігання коштів у цінних паперах, кілька квартир чи два автомобілі. Якщо з цього переліку щось маєте, субсидію вам не дадуть. Також субсидія призначатись не буде, якщо людина не працювала, яка знаходиться у складі сім'ї даного домогосподарства. Якщо людина не працювала, то не сплачувала ЄСВ. Тобто це податок при тому, як людина працює. Оскільки всіх охочих одержати допомогу від держави перевірятимуть посилено, з 1 травня субсидіантам треба наново подати всі документи. Це заява та декларація про доходи і витрати сім'ї. Через карантин їх прийматимуть поштою, онлайн або у спеціальні скриньки в управліннях соцзахисту. Марія Сергієва, Віра Качмар, Максим Кривошеєнко. Інформаційна програма «Дзеркало».